Офіційні заходи з нагоди 360-ї річниці битви під Берестечком розпочалися, як і годиться, з молитви за загиблих і за Україну. Урочистий молебен для усіх присутніх відслужив Святійший Патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. На цьому місці він далеко не вперше і згадує про нього з особливим теплом. Тут ще не було монастиря, а вже православні українці збирались на могилах українських козаків, які віддали своє життя за православну віру і за волю України. Після молебену усі, хто приїхав на святе для кожного українця місце, поклали квіти до пам'ятника загиблим під Берестечком. Не раз у Пляшевій довелося почути, що молитва і пам'ять здатні об'єднати українців незалежно від політичних поглядів, бо не за партійні прапори полягли під Берестечком козаки. Наш святий обов'язок – пам'ятати історію нашої держави. І ми сьогодні тут, щоб вшанувати пам'ять, пам'янути козаків, які виборювали незалежність, суверенітет держави. Ми завжди боролися за власну волю, боролися за те, щоб бути українською державою, боролися за те, щоб мати можливість розвиватися як народ, як нація. Для того, щоб зберегти Україну, ми повинні бути єдині. Ми не повинні бути в розбраті, ми повинні бути лише єдиним народом. Традиційно під полудень на Майдані відбулося віче за участю опозиційних політиків. Перед громадою виступили лідери опозиції, народні депутати та місцеві політики. Вони критикували владу, говорили про проблеми, які нині існують у державі, та ділилися власним баченням їх вирішення. В Україні немає робочого місця. І тому без військових співвітчизників освітах шукають працівників. В Україні немає українського виробництва. І тому на українських базарах 80% продукції ми купуємо іноземною, а не своєю. Нація, яка не має честі, вона ніколи не буде мати хліба. Вона завжди буде годувати окупанта. І сьогодні, в цей складний час, в якому опинилися ми, українці, ми, власне, маємо бути згуртованими на основі збереження нашої української честі. Якщо ми її зараз збережемо, завтра будемо мати все. Вистачало під Берестечком видовищ і окрім політичних. Розкинуті навкруги козацькі табори, де усі бажаючі мали нагоду покататися на конях та паласувати козацькими стравами численні ядки із українськими сувенірами і навпрочуд потужна атмосфера національного піднесення, яка просто таки витала у повітрі. Ми вже, мабуть, років 7-8 сюди кожного року приїжджаємо. Ну, приїжджаємо згадати, пам'ятати козаків, їхній мужній чинок. Це ж наше, ми ж родом з України, це ж якби наша рідна, це наша рідна кровиночка, це ми, щоб ми свою націю виборювали, ми, я не знаю, просто щоб, просто потрібно пам'ятати про людей, які зробили для нас хороше минулого. Максим Коломис, Денис Коломис, інформаційна програма «День».